Напад на журналістів у Рівному напередодні невідомий підпалив там офіс інформаційної агенції «Четверта влада». В обласній поліції повідомили деталі. До будівлі увійшов чоловік з двома ємностями з бензином і підпалив їх. На момент пригоди у будівлі перебували працівники агенції. Побачивши вогонь, вони кинулися його гасити. Втім, через густий дим самостійно впоратися з полум'ям їм не вдалося. На місце прибули оперативники, кінологи, надзвичайники та вибухотехніки. Ніхто не постраждав. Журналісти пов'язують напад зі своєю професійною діяльністю, адже агенція розслідує факти незаконного будівництва, захоплення земель, випадків корупції, зокрема в навчальних закладах. Поліція попередньо кваліфікувала справу за статтею «Умисне пошкодження майна». Страшно було, що так ти працюєш, ну, намагаєшся робити життя в цьому місці таким справедливішим, щоб було менше корупції, а тут такі недоброзичливці намагаються цьому перешкодити, і при тому ставлячи під ризик життя, ну, не тільки нас, дорослих, а тут поруч мої діти знаходяться.